парапетом поводиться. Каже працівник Хмельницького рибгоспу Юрій Лисак. Із його слів, зараз у кожній такій ванні перебуває приблизно 200 тисяч рибинок товстолоба, білого амура та коропа. Вирощують мальків із ікри. Її запліднюють, після інкубації з неї вилуплюються личинки, підростають та стають мальками. За 3 тижні їх переносять у ванни, а коли рибинки трохи підростуть та зміцніють, їх перевозять у відкриті водойми. А у цій водоймі, яка є 7-ю у каскаді водойм і де найчистіша вода через те, що всюди стоять фільтри, вирощують лососових та осетрових. Фінансова директорка рибгоспу Оксана Бакалець розповідає, осетерові та лососові неаборигенні і нетипові для нашого регіону види риб, які могли не прижитися в наших водоймах. Тому перш ніж їх вирощувати, ретельно готувалися і обраховували видатки на проєкт. Якщо це вигідно і для підприємства, то ми завжди відкриті для нових ідей і для створення таких нових проєктів. Надалі ми плануємо збільшувати штат по мірі збільшення потужності і використання цього підприємства. Перших осетерів, куплених на київських фермах, запускали в водойму. Моторік. Пойне. На картинці тільки бачу. Юрій Лисак каже, від ікри до товарної риби в 1,5-2 кілограми минає 2,5 роки. З мальків у відкритих водоймах виживає половина. Надто багато мають ворогів серед риб, плазунів та пташок. За його словами, перебрався на Хмельниччину рік тому з Харківщини, де також працював у рибництві. Господарство попало воно на березі Сіверського Дільця і залишилась з тієї сторони, де була окупація. На лінії фронту було дуже засмітнена, замінована територія. Працівник виробничого цеху відчиняє бляшані скляні банки з пробною партією рибних консервів. Це товстолоб, короб та форель, волії, томаті, печінка щуки й оселеці. Перший заступник підприємства Андрій Гончаров каже, будівництво цеху закінчили місяць тому та 7 місяців чекали на дозволи Держпродспоживслужби розпочати виробництво рибних консервів. І сьогодні починається виробничий процес. Буде виготовлятися продукція для внутрішнього ринку. Перш за все, це буде Хмельницький, Хмельницька область. За його словами, до 2025 року більше половини вирощеної риби планують переробляти. Поглянути на результати хмельницьких рибників приїхали їхні колеги з Литви. Очільник єдиного в країні громадського об'єднання рибалок та переробників риби Роландос Маркунас каже, у таких областях, як Хмельницька, саме час втілювати економічні проєкти. Я думаю, що обов'язково зараз треба це робити і не опоздати, тому що війна, звісно, закінчиться і ви побідите. І не тоді треба починати, зараз, якщо тільки є можливість, вже треба готовиться, що будете робити перший день після війни. Ви йдете в Європейський Союз, там конкуренція дуже сильна, ви повинні потягнутися. За його словами, і риба, вирощена на органіці, і консерви з неї без додавання шкідливих консервантів можуть стати товаром, з яким Україна могла б увійти на європейський ринок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.